Одному з найліпших у Львові. Бо тут брать такі гарні люди, як ото ви. А ще й приїжджають такі, як наші славні хурядники, з демен славний Криворівний. Христос все рождає. Славімо його. За давними звичаями, традиціями Гуцульщини, корінники колідують таку коліду, як за здоров'я гастам. Та й ми би хотіли заколідувати вони таку колядку, аби ви трохи послухали, та й аби газдав був дуже та здоровий. Цілий рік темняв, то було добре. Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я. Ой, в ліску, на жовтім піску. Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я. Росте деревце тонке, високе. Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я. Тонке, високе, корінь глибоке. Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я. Корінь глибоке, вирше кудряве. Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я. А на тім кудрі сам сокіл сидить. Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я. По нашій мові будьте здорові. Дай Боже. Вінчуємо вас з цими свідками, з колядниками, святим Рождеством. З Новим роком, святим Василієм, та й дай Боже, аби на рік дочекати у мирі, у славі та й у здоров'ї. Христос рождається! Славімо його! Виставка вважається відкритою, тому що ми мали таке гарне побажання і нашій солонезанці сьогоднішній, відомій художниці графіки Лесі Квин. Це мала бути презентація насамперед отакого чудового календаря, який і розпочинав би наш рік 24. Дуже дякуємо, що ви погодилися зробити тут свою виставку. І крім отакого презентаційного, скажімо, в більшому форматі цього календаря, виставка доповнена ще чудовою графікою пані Лесі. Ви всі вже знаєте пані Лесі, бо я бачу, що тут багато є друзів самих пані Лесі, тому я не буду багато говорити і представляти, а передам таке слово вам. Прошу. Прошу оглядати виставку. Дуже вам дякую за запрошення. Дуже дякую, що ви в таку тяжку годину і таку якусь не дуже вдалу погоду притопали сюди і тішитися зі мною, бо я перше роблю тут виставку. Дуже шкодую, пан Андрій промовчив, але він дуже хотів прийти, але він має 100 років і він має право не ходити на такі організації. Тому ви прочитаєте вірші самі і я вам дякую, прошу оглядати виставку. Але можна спитати, все-таки, Лесь, скажіть нам, як відбувається оця співпраця? Він спочатку пише, а ви малюєте, чи навпаки, як воно це в житті, поки немає пана Андрія, так все правду і скажіть. Я вам скажу як. Ми працюємо 100 років, то є мій добрий колега. І ми так, це майже органічно, тобто я найперше
Я пропоную в листопаді пан Андрій западає в такий трохи транс, тому що він не каже, що то ай-вай, все погано, все погано. І тут я кажу, а календар? А, календар. І він починає творити, і це класно. А скільки ви вже зробили календарів разом? Оцього я не знаю. Це третій? Ні. Більше? Більше? Ну, це більше. Я не рахую. Дуже гарна традиція. Тут просто, якщо є така змога, того року була така змога. Пан Андрій написав ці всі вірші нові, і вони доредаговувались до останньої хвилини. Це зовсім нові вірші, і вони такі дуже асоціативні і дуже такі якісь. Дякуємо вам за таку співпрацю, за таку співдружність, за все те, що вилася як така ангел чи муха, чи той моторчик, який каже, це піднімає пана Андрія і надихає. Так що дякую. Дякую. Дякую.